Привіт! Ви на каналі Дженді Дел, а це піратська історія. Шоста серія. Хранителі. В попередніх серіях ми знайшли затонувший корабель. Давайте спробуємо підняти його на поверхню. А що приховує карта? Як у нас? Невже це те, що я думаю? І навіть вони прориваються набагато далі. Ей, Дженді Дел, пірати вже на нашому пляжі! Слухайте всі, в мене є план. Те, що я зараз тут влаштую, їм не дуже сподобається. Палили. Питаємо швидше. Так, здається, все запланував. Що це? Фух, я мало не втрапив. О! Ні, тільки не це. Ей, Дженді Дел, ти нас врятуєш? Знаєш, ти був у відключці вже біля 2 тижнів. Ми змогли укріпити наше поселення. Ми збудували тут мури. Але в нас інша проблема. У нас закінчуються запаси провізії. Вони повністю блокують нас і не випускають. Ну що ж, ці укріплення виглядають значно краще, ніж ті, що у нас були до цього. Ми не можемо довго тримати оборону. Пірати вирішили нас заморити голодом. Ти мусиш рухатися швидко. Тобі знадобиться спритність та швидкість для того, щоб пробратися непомітним. Ну що ж, план такий. Вирушаємо, знаходимо таємну стежку, пробираємось, роздобудемо провізію, повертаємось і всі щасливі. Але після того, як утворився розлом і зруйнувались всі стежки через гори, тут пройти неможливо. Потрібно знайти шлях, як спуститися вниз. Шукаємо прохід. Так, тут якісь сходи. Що це за місце? Виглядає як старовинний храм. Він майже зруйнований, але ця зала збереглась. Він щось сховав в стіні. Так, у нас є алмази, це дуже круто. Нарешті вдалося пробратись всередину головної зали. Цих знахідок має вистачити. О, ні, що це таке? Так, це була досить моторошна історія. Не варто тут залишатись надовго. Пора звідси вибиратись. Судячи зі всього, монстри вже дуже близько. Мені не дуже хочеться дізнатися, що за монстри мешкають в цих печерах. Тут все заросло листям, як нам звідси вибратись? Так, ще трохи. Вдалося, нарешті ми вибрались на поверхню. Привіт, не бійся. Слухай, мені потрібна допомога. У мене є алмази. Ти готовий зробити обмін? Мені потрібна провізія. Це була пригода. Це була неймовірна пригода. Потрібно швидше повертатись в поселення і показати, що нам вдалося роздобути. Потрібно підказати селянам, як правильно будувати ворота? Привіт, мені вдалося. Так, я роздобув багато ресурсів. Що? Вам вдалося розшифрувати карту? Тепер ми розуміємо, що це не просто карта. На ній зображено місце, де за легендою колись було розташоване ціле місто піратів. Там зберігаються найбільші скарби, які тільки можна уявити. Саме тому пірати полюються цією картою. Але це може бути нашим ключем до порятунку. Ну що ж, настав час вирішувати цю проблему з піратами. Так, погода сьогодні чудова, потрібно піти в штаб і нарешті вирішити цю проблему раз і назавжди. Сподіваюсь, тепер, коли ми знаємо, чому пірати до нас приплили, ми зможемо використати це проти них. Так, пора міняти стратегію. Весь час оборонятися від піратів – це не варіант. Пора шукати спосіб, як їх знищити раз і назавжди. Привіт, хлопці. Ну що, які новини? Привіт, Дженді Дел. Ситуація досить контрольована. Пірати не наближаються до нас, але і не випускають нас назовні. Тепер ми знаємо, чому вони до нас полюють. І в нас вже є деякі новини. По-перше, ходи за мечем. Його виклав коваль, а також над ним дуже добре попрацювали. Тобі він сподобається. Іди перевір. Дженді Дел, послухай, ми тут. Ми дещо знайшли в старих архівах. Нам стало відомо, що раніше в храмі проводили якісь ритуали та обряди. Ми не знаємо, з чим це пов'язано, але і зараз
До нас доходять чутки, що дехто чує якусь активність всередині храму. Ну, можливо, це монстр, який живе в храмі? Ні, Дженді Делл, ніякого монстра не існує. Цю легенду розповсюджують саме ті фанати, які частенько відвідують храм. Так, це хороший меч, виглядає дуже класно. Гострота 5, супер. Ну що ж, у нас досить хороші обладунки та зброя. Хлопці, нам потрібен план, як перемогти піратів. Нас доходять чутки, що вони зберігають то якусь таємну зброю, чи можливо ще якісь важливі речі, тому нам би не завадила їхня підтримка. Нам потрібно заручитися їхньою допомогою. Можливо, тобі вдасться їх знайти і пояснити їм, що разом ми здолаємо піратів значно швидше. Так, хлопці, ідея хороша, потрібно перевірити. Ось що ми пропонуємо, Дженді Делл. Візьми певні драгоцінності і щось, що можна пожертвувати. Не обов'язково, щоб це були коштовності, але краще, якби це були смарагди або золото. І ми впевнені, що це наблизить нас до перемоги. Звісно, хлопці, нарешті ми починаємо діяти активно. Я пішов. Поважайте мені успіху. Ну що ж, Дженді Делл, раніше нам щастило. Сподіваюсь, пощастить і цього разу. Ну що ж, рушай. А, до речі, хотів нагадати, якщо ви ще не поставили лайк і не підписались на канал, зробіть це зараз, щоб не пропускати наступні серії піратської історії. Вже настає вечір. Нам потрібно встигнути в храм. Прийдемось до нашого дому і подивимось, що в нас там є цінного. Здається, в мене ще залишались якісь скарби. Подивимось, що тут. Так, я бачу, у нас є золотий злиток, підійдемо. Можливо, їм сподобаються квіти, смарагди. Що тут ще цікавого? Мабуть, нічого. Ну що ж, будемо сподіватися, цього вистачить. Настає ніч і потрібно йти далі. Цікаво, хто ці фанатики і що вони роблять вночі в храмі? Я не знаю, але сподіваюся, що вони не небезпечні. Подивимось, що в них тут. Так. Цікаво, цікаво. У них прикольний такий інтер'єр. Я бачу дві скрині, дві статуї, які дивляться одна на одну. Ну що ж, спробуємо пожертвувати їм золото. Я би з кимось поспілкувався, але з цими двома особливо не поспілкуєшся. Так, якщо вони, можливо, захочуть квітки десь поставити, а то в них тільки самі кактуси. Смарагди залишаємо. Небагато тут в цій кімнаті речей. Шкода, що нікого немає, ніхто не прийшов. Дивні статуї. Опа, що тут у нас? Це якийсь таємний механізм? Вау, відкрився прохід. Це чудово. Тут відчинено. Подивимось. Я не був в цій кімнаті храму. Це більше схоже на якусь бібліотеку, ніж на храм. Тут купа книжок. Певно, вони збирають рідкісні книги і, можливо, в них буде якась інформація, як знищити піратів. Це дуже було б корисно нам. Так, тут у них ще якісь книги. Якісь дивні ями, не знаю, це для проведення якихось ритуалів чи що. Давайте зазирнемо в книгу. Так, поглянемо, що тут написано. Час настане, легенди прокинуться. Світло червоне вкаже шлях істини. Лише обраний відкриє правду. Хранителі ведуть нас крізь темряву. Обраний – це ключ. Стежками світла. Такий шлях. Дуже дивно. Це виглядає дійсно як якась секта чи щось таке, не знаю. Ну, дуже дивне послання, я не розумію, про що воно. Яке світло, який обраний, хто, навіщо. Немає тут нікого, щоб запитати. Давайте ще раз подивимось. Легенди прокинуться, світло червоне вкаже шлях істини. Червоне світло, так. Шукаємо червоне світло. Тут немає ніякого червоного світла, є біле. Тут теж, так. Червоне світло. Є в мене одна ідея, де можна знайти червоне світло. Давайте швидко проберемося і подивимось. Я знаю, хто приніс нам багато червоного світла. Так. Що тут наші мури? Мури досить міцні. Подивимось. Ось де в нас є червоне світло. Можливо, там є якийсь шлях. Потрібно пробратись і подивитись, що там таке, що ж там відбувається. Давайте підкрадемось. Я пам'ятаю, як нас тут останнього разу підстрелили. Не хотілося б потрапити в пастку знову. Давайте краще швидко заберемо деякі смолоски з собою. Вони нам можуть знадобитись. Мені здається, все ж таки відповідь потрібно шукати в храмі. Тут ніякого проходу точно немає.
А як же ж нам тепер повернутися назад? Мури у нас міцні. Ну що ж, доведеться покупатись трохи. Давайте повертатися швидше в храм. А тим часом ви можете поставити лайк і підписатися на канал. Ну що ж, а тепер ми повертаємось в храм. Подивимося. Говориться про червоне світло. Спробуємо. Я не бачу нічого такого. Давайте глянемо тут. Так, о, дивіться, тут щось з'являється. Це якийсь символ. Що це за символ? Не розумію. Так, поставимо тут. І тут теж. Це, здається, вогонь. Щось схоже на вогонь. Так, давайте ще один смолоскип поставимо. Так, ще якийсь символ. Це, мабуть, вода. Тоді перший був, здається, земля. І в нас тут... У нас тут якась загадка. Потрібно відгадати цю загадку. Ну, і що це означає? Іде шлях, нічого не видно. Так, є якась скриня. Скриня. Тут багато чарівних різних речей. Не знаю, пил там, пляшечки. Це нам все не знадобиться. Можливо, я візьму це відро. Здається, в мене є ідея, де ми візьмемо вогонь і воду. Так, виходимо назовні. З'явилась одна ідея, спробуємо дещо перевірити. Так, нам знадобиться вода. Вода тут у нас в річці є. Так, потім нам потрібно трохи землі. Набираємо землі. Не знаю, скільки блоків нам знадобиться, ну... Давайте спочатку збігаємо до коваля. В нього була лава. Я думаю, лава згодиться як вогонь. Що ви думаєте? Мабуть, так. Ну що ж, пішли далі, повертаємось. У нас вже є вода, вогонь. І нам потрібно, мабуть, ще трохи землі, про всяк випадок. Можливо, однієї буде замало. Давайте візьмемо ще декілька блоків. Я не знаю, скільки нам їх знадобиться, але візьмемо про запас декілька блоків. Так, рушаємо в наш храм. І це мені вже починає подобатись. Мені здається, зараз буде щось цікаве. Так, почнемо, мабуть, з землі. Я не знаю, але ці ями, явно їх потрібно наповнити чимось. Спробуємо наповнити цю сторону землею. Тепер, мабуть, почнемо з води. Давайте тут спробуємо розлити воду. Так. Виглядає прикольно. Давайте спробуємо тепер розлити лаву. Треба бути обережним, що з цього вийде, я не знаю. Але спробувати варто. Так. Лава спускається і... О, я чую, щось відбувається. Щось відбувається. Що це таке? Це в мене якесь видіння, чи що це було? Так, нарешті ми розгадали цю загадку. З'явилось червоне світло. Що там було написано? Червоне світло вкаже нам шлях. Тут відкрився прохід. Варто підніматися вгору. Світло вказує нам вгору. Я думаю, це знак. Тут є двері. Що нас буде чекати за цими дверима? Побачимо зараз, перевіримо. А ось і перші небезпеки. Тут є скелети. Потрібно бути обережними. Збираємо всі цінні ресурси, залишимо те, що нам не потрібно.
О, дивіться, скільки смарагдів. Круто. Стріли нам теж знадобляться. Пішли вперед, рухаємось. Так, ще більше ворогів. Рухаємось, рухаємось вперед. Мені здається, ця башта занадто висока. Скільки ж тут сходів? Щось ця башта занадто висока. Вам не здається? Скелетів стає все більше. Потрібно бути обережним. Цікаві ресурси в скринях попадаються, в основному золоті яблука. Це якраз те, що нам знадобиться в боротьбі зі скелетами. Поки що нам вдається легко з ними справитись, у нас дуже крутий меч. Ще двоє. Є ще один. О, цього разу вони нас дістали. Потрібно бути обережним. Піднімаємось, не варто зупинятись. Я впевнений, на горі нас чекає щось особливе. Знову нас отруїли. Тут їх стає все більше і більше. О, знову золоті яблука, це круто. Так, троє, відразу троє. Це було боляче. Скільки ж їх тут? У нас вже половини життя немає. І їхня отрута весь час дуже заважає. Так, у нас залишилось два сердечка. Швидше потрібно підкріпити з яблучком. Так, обережно, рухаємось далі. Тут ще їх повно, просто повно скелетів. Ох, скільки їх тут багато. Так, не варто забувати про здоров'я. Потрібно весь час поновлювати здоров'я. Ця скриня пуста. Тут повно скелетів. Мені щастить, що у нас такий крутий меч, але він вже майже зломаний. Що мені робити, коли меч зламається? Знову нас отруїли. Мені здається, що ми вже майже дісталися вверху. О, знову яблука. Так, я бачу поверхню. Вау, що це таке? Неймовірно, я ніколи такого не бачив. Круто, о, яка висота, я бачу наш корабель внизу. Нічого собі, ми високо піднялись, як це нам вдалося? Звідки взялась ця башта? Це якась магія, я не розумію. Але як нам потрапити в храм? Сміливіше, бійся.
Вау, круто! Дивіться, я просто стою. Просто на повітрі. Клас! Що це за місце? Воно виглядає досить знайомим. Мені здається, я вже щось схоже бачив раніше. Так, це схоже на той храм, який я бачив під землею. Як він називався? Здається, Парфенон Афіни чи щось таке. Так, висота тут дуже величезна. Потрібно бути обережним, щоб не впасти вниз. Що? Хто тут? Тут, здається, хтось є. Е, привіт! Агоу! Зачекай! Зачекай, не тікай! Храм виглядає просто крутезно. Мені здається, я бачив тебе раніше. Зачекай! Наш корабель стоїть, не рухається. Але й піратські кораблі теж там. Потрібно вирішувати нашу головну проблему. Нам потрібно все ж таки знайти спосіб вирішити проблему з піратами. Сподіваюсь, ми знайдемо тут відповідь. Ей, привіт! Не бійся, підходь. А, ти торгівець? Ні, краще називай мене хранитель. Я хранитель цього храму. А також поселення, з якого ти родом. Ми оберігаємо вас, але ви про нас не здогадуєтесь. Весь цей час ми вам допомагали і наводили вас на шлях істини. Але настав час зробити вибір. Як ти бачиш, тут є дві скрині. Якщо ти обереш невірний шлях, на цьому твоя історія закінчиться. Але ти мусиш обрати правильну скриню. Це буде непросто, але я впевнений, що щось тобі підскаже, як зробити правильний вибір. Не помились, там буде ключ до порятунку тебе і твоїх друзів. Доведеться все ж таки обрати одну з цих скринь, але яку з них обрати? Вони абсолютно однакові. Ніколи не бачив раніше скринь, що літають в повітрі. Це щось неймовірно дивне. Нам потрібно все ж таки придумати спосіб, як визначити, яка з цих скринь приведе нас до успіху. Ну що ж, друзі, ця серія добігає кінця. Але нам потрібно визначити, яку скринь обрати. Можливо, ви знаєте, в якій скрині буде знаходитись ключ до нашої перемоги? Напишіть в коментарях, яку обрати, і ту скриню, яку ви оберете, ми відкриємо в наступній серії. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження. До нових зустрічей! Ви були на каналі GenDDL.